Друзі, вітаю вас. Я Степан Процюк, письменник. Хотів би сьогодні ще раз повернутися до творчості Григора Тютюнника. І не скільки до творчості Григора Тютюнника, скільки до спроби його психологічного портрету. Ви розумієте, що будь-який психологічний портрет – це завжди відносність. Людина великого масштабу таланту є невичерпною. Насправді. І будь-що, що додає штрихів до розуміння письменника, от ту скарбничку нашу духовну падає, воно корисне і потрібне. Тим більше в українській літературі, де мало займаються такими речами, як психологічні портрети письменників. Перше, що спадає на гадку, що Григір, його раннє дитинство пройшло, якраз тоді він народився, і раннє дитинство проходило в час голоду 33-го року. Ну, слухайте, Олександр Олесь, поет Олександр Олесь, одному з своїх віршів відобразив, що в українських селах був навіть канібалізм. Увечері голову вчора одрізала Галі дитині своїй. Вдосвіта вранці сьогодні поснідала. Шосе я, боженьку мій. Так я відрізала пилкою голову, думала м'ясо я їм. Думала м'ясо, а їла як коливо, бий мене грім. Одній з поем Тичини буде. Постукали в двері прикладом, вставай, молодице. Та чим же вас буду вітати, у мене синочок ще не уварився. Ну давай, балакуй. Відчиняй двері, бо гірше буде. Чого дивишся? Показуй, де ваш хліб. Так забрано ж. Забрано? Замість того, щоб здати державі лишки, як свідомі громадяни, ви кажете, забрано? Ми зараз вам покажемо, що значить забрано. Не знаю, чи якийсь народ пережив такий страшний геноцид і етноцид, і зараз переживає. Теж по-своєму, як українці, як ми українці. Будемо тільки сподіватися, що після цього Україна стане одною з найкращих і найсильніших держав світу. Після нашої перемоги, яка неодмінно буде. Хлопчик народився на Полтавщині, зараз територія Зіньківського району Полтавської області, село Шилівка. Почав був ходити і в 33-му році перестав ходити. Почав і перестав. Ви собі можете уявити, що відбувалося, які процеси в тілі і в душі цієї маленької дитини, коли вона знову перестала ходити. Через кілька років, він маленький, арештовують його батька Михайла. Перед тим батькового брата Павла Тютюнника, розстріляли в Полтаві. В 30-х роках розстріляли, арештовують Михайла Тютюнника, який був батьком Григоровим, це в нього була друга дружина Григорова мами, їй було 19 років, йому 35. І він більше батька ніколи не побачив. Зідеалізований образ батька буде проходити через все життя письменника. Незважаючи ні на його талант, ні на його літературну славу, те, що в нього появлялися, ну, вузька, але справжня популярність в Україні. Слухайте, ці купа письменників, які писали, які збирали величезні гонорари, отримали Шевченківські премії, от які прославляли комуністичну партію і щасливе життя радянської України. Натан Рибак, Петро Панч, Іван Ле, Юрій Збанацький, Вадим Собко, багато-багато інших. Не з цим числа. Вони жили в великому достатку, навіть в розкошах, але в них не було читацької популярності. Розумієте, це найдорожче. Найдорожче для письменника. Прижиттєва популярність. Нехай вузька, нехай не дуже широка. Тому що вона не могла тоді бути широкою. Але, тим не менше, це ніяк не впливало на його сприйняття світу. Батько Веренаїв його і «Три зозулі з поклону» в багатьох інших творах. Як ви знаєте, я є автор роману «Місяць у місяць», тому кілька років я записував відео про Тютюнника і говорив, якби хтось написав роман про Григора Тютюнника. Деколи
Коли ми запускаємо думку у всесвіт, вона реалізовується. І це той випадок якраз. І в моєму романі «Місяцю місяцю», я, до речі, вам рекомендую читати мої романи і про Франка, і про Григора Тютюнника. Можете зв'язатися і зі мною, якщо хочете, з автографом. Мої реквізити є під кожним відео, і під цим теж. Також би вам хотів повідомити дві свої літературні новини. Перша – мої романи про Івана Франка «Руки і сльози» і Григора Тютюнника «Місяцю місяцю» є номінантами на наступний рік на Шевченківську премію, національну премію імені Тараса Шевченка, так що поболівайте за мене, хто вважає за потрібне. І друга, що в листопаді за тематикою і проблематику моїх романів буде захищатися дисертація на здобуття ступеня доктора філологічних наук. Це перша докторська дисертація за моїми романами, цілком без ніякого контексту, йдеться тільки про мою прозу. Також, друзі, якщо пішла така пиятика, якщо би було таке, що наші відео будуть виходити рідше, то пам'ятайте, що тут майже все залежить від фінансової підтримки нашого YouTube-каналу, вашої. Хто має таку можливість, підтримуйте YouTube-канал, щоб наші відео виходили частіше. Дякую. Так от, в романі «Місяцю місяцю» образ батька проходить червоною ниткою. Але це не через те, що це фантазія письменника, а через те, що таке поклоніння перед видуманим образом батька, перед вимріяним, воно і через всю творчість, і через ціле життя Григора Тютюнника проходить. Також тоді вже, коли батька заарештували, і батько, ну вже через якийсь час Григорій дізнався, що батько помер в 40-х роках, починає бути в нього також бунт проти матері, яка прийняла приймака, вона була молодою. І він вважає, і це фактично на ціле життя збереглося, що це є осквернення пам'яті батька. В нього є своя правда. І матереборство певне, любов до матері і разом з тим нездатність пробачити до кінця, воно відображено в його творах. Хоч він допомагав матері. От багато їздив до матері, любив матір, особливо вже коли був. От коли мав таку можливість, ви розумієте, але тим не менше. Ці дитячі травми з ним були на ціле життя, вони сформували його творчість. Голодомор, смерть батька і другий чоловік матері. Надзвичайно болючі, нав'язливі теми, до яких він тією чи іншою мірою і в творчості, і в приватному житті завжди повертався. Біографію більш-менш Тютюнника, може, знаєте. В 7 років його забрав третій їхній брат Филимон на Донбас. Було три брати – Павло, Михайло і Филимон. Михайло був батьком Григора. Григір жив на Донбасі, вчився в школі якийсь час. Потім Филимон пішов у військо радянське, був мобілізований, бо почалася так звана Велика Вітчизняна війна. І Григір пішки йшов на Полтавщину, що відбито в його дитячій творчості, чи творчості для підлітків. Хоча я вам хочу сказати, що ніяка вона не є для підлітків чи дитяча. У нього всі твори по-своєму, всі для всіх. Тут дуже важко якусь вивести межу, що це є для підлітків, це є для молодшого шкільного віку. А це відіграло потім роль у його житті Григора. Тому що йому, я забігаю вперед, здавалося в останні роки, що з нього хочуть ліпити образ дитячого письменника. І це дуже його ображало. Тобто він, напевно, це сприймав як те, що дитячий письменник – це щось таке, що це не є справжній письменник, очевидно. Хто з вас пише твори для дітей, даруйте мені, я інтерпретую те, як, можливо, це сприймав Григір. Це не мої міркування. Також він віднаходить свого старшого брата по батькові, знову ж таки, Григорія Тютюнника. У Григора Тютюнника був старший брат Григорій Тютюнник. І в селі Шиївка зараз є музей тютюнників. Двох братів Тютюнника. Матері у них були різні, а батько один. Григорій Тютюнник, так трапилося, що він воював на війні, потім повернувся, він був дуже важко поранений і молодим помер. І вони зустрічалися спочатку в Шиївці. Григір був ще дуже молодий, Григір служив у війську. Потім вчився в Харківському університеті на російському факультеті, на філологічному, на російському відділенні. І Григір Тютюнник говорив по-російськи.
якоюсь мірою підколював навіть іноді в розмовах свого старшого брата, мовляв, хто буде читати твої книги там про село чи про то все. Ну, він теж був продуктом свого часу спочатку. Хіба можна велику нашу добу і так далі передавати українською мовою? Це важко. От, що вона, мовляв, ну, якби і нічого, але з другого боку така підсвідома думка, що це мова порівняно з російською. Ну, не зовсім годиться для літератури. І страшенно Григорія це лютило, коли Григір казав, що його письменник улюблений Ремарк, то Григорій казав йому, що так, Ремарк прекрасний письменник, але хто напише про них, показував, про цих селян, про це все, хто Ремарк напише? Хто, хіба вони не такі самі люди, як ті, що в романах Ремарка? І багато дуже говорив про українську мову Григорій з Григором. І якби не його старший брат, який став йому після батька, якоюсь мірою замінив йому батька, розумієте, старший брат замінив батька на короткий час, ми би не мали українського письменника Григора Тютюнника. Бо перша його новела називалася «У сумірках». Це потім він вже її сам переклав «У сутінках» і так далі, пізніше. Де йшлося якраз про ці дитячі травми, про маму, приймака, про те, що немає батька, але батько загинув у так званій Великій Вітчизняній війні. Але насправді батько Григора загинув як ворог народу, мовляв. От, який був заарештований, бо він щось там сказав про колгосп, який дурень колгоспи повидумав. Зразу донесли, і це коштувало зламаної долі всім. І через свого брата трошки пізніше перейде на українську мову письма і Григір. Тому що брат буде йому розказувати, коли ти будеш писати далі, коли ти справді будеш писати, коли ти хочеш писати, ти неминуче прийдеш до того, що будеш писати про те, що найбільше знаєш і відчуваєш, і як твої ці люди, от про яких ти будеш писати і так далі, як вони можуть не говорити українською мовою. Ти відчуєш зразу страшенну штучність. І Григір начебто не згоджувався, так далі, але слова брата діяли на нього. Брат помирає в 61-му році, тому що мав дуже важкі поранення із війни. Знаєте, як інший класик Павло Грабовський у своєму простенькому вірші, але зворушливому вірші про смерть вчительки буде писати. Сумно посходили з дітки біля німої труни, втратили неньку сирітки, втратили промінь вони. І особливо відчує, хоч і сварився трохи з братом, в них були конфлікти попри це все, бо вони два були запальні, гарячі такі, особливо Григір. Після смерті свого брата він відчує, що для нього він значив особливо. Особливо так, як деколи ми спілкуємося з деякими людьми, і ми до кінця не розуміємо значення цих людей в нашому житті, їхнього значення. Нам здається, що це щось таке собі, буденне, прохідне. Коли трапляються якісь події, вияскравлює багато речей зразу. А в цьому випадку, на жаль, це була смерть. Смерть – це найгірше, що може. Таке вияскравлювання такою ціною, це, знаєте. От. І Григір переходить на українську. Це було його свідоме рішення. В той час перейти на українську з російської – це також було. Він відсікав від себе дуже багато читачів, бо його перші новели почали друкувати в всесоюзних журналах. Там зразу були певні пропозиції і так далі, і так далі. Хоч якби його почала критика відносити до так званої дерев'янської прози, але такий їм був дуже потрібний письменник, талановитий з України, пише російською. І тут цей перехід, перед ним би стелилася літературна кар'єра, принаймні. Але він би не мав читача ні в Росії, ні в Україні серйозного. Розумієте, як би не було, Радянський Союз не зміг повністю душу спотворити українську. Хоч дуже багато зробив. Дуже багато. І виходить через якийсь час його перша збірка «Зав'їз». І він починає стикатися із надзвичайно задушливою атмосферою літературною. Надзвичайно задушливою. Дивіться, такий один приклад. Через якийсь час він напише оповідання «Оддавали Катрю». Це оповідання
Одне із найкращих Григора Тютюнника, хоч у нього нема поганих оповідань. Їх важко дуже зіставляти і порівнювати. Направду, це не голослівно, всі його оповідання – це шедеври. Маленькі шедеври. Про затонулу Атлантиду, Україну, яка тоне, зникає своїми звичаями, своїми традиціями, своїми прекрасними піснями і вечорницями, піснями біля місяця і своєю чарівливою красою, своєю старовинною харизматичністю. Оповідання віддавали Катрю. Григір пише про селянина Степана, його дружину Степаниху, називали її Степаниха без імені, і трьох дочок їхніх. Дві поїхали, одна на Цілуну, друга на Сибір працювати. І одна пише, діти там передають привіт, а друга пише, що діти ще, цілуємо вас, сім'я Павлових там чи яка, сім'я Євтушенкових. Багато років вони не бувають в селі, вони живуть в Росії. І їхні чоловіки росіяни, і їхні діти, коли одної чи другої, коли раз приїжджали, сміються, не розуміють, як говорить дід їхній. Це так згадує Степан про те, що він має три дочки, а Степаниха плаче, бо Катерина приїжджає, вже вагітна. Вона теж на Донбасі, буфетниця чи офіціантка, найкраща, їхня дочка наймолодша, так розуміємо, найкрасивіша, найтонша душею. От, але куди їй діватися в селі, що їй робити в селі? Вона там знайомиться з хлопцем і приїжджає. І батьків ставить до відома, що вона хоче одружитися, що приїде молодий завтра машиною. Треба швидко готувати весілля, якщо вони хочуть. І, власне, ця підготовка до весілля. І саме весілля є основою цього оповідання. Але, друзі, його треба читати там кожне слово, кожне речення. Передає космос. Ми бачимо і Степана, лавочника, от, який торгує хлібом, який тримається, але коли потім це весілля відбувається, все, раптом можна бачити, як зблисла сльоза йому, що це дуже тверді чоловіки, оці сільські. Показано, що вони хвастаються своїми медалями фронтовими і так далі. Бідні діти імперії завойовані, які помирали за імперію. Вони не знають іншого, вони не знають, там, допустимо, про українську повстанську армію, а якщо і знали, то все одно називали бандерівцями. А це такі ж були самі українці. Тютюнник показує, що такі. Розумієте, яка це величезна трагедія? Оце все село, яке має свої звичаї, має традиції, все-таки не зраджує свою мову, стоїть до кінця. На страшенну політику денаціоналізації не зважаючи. Але ті вихідці з села, які багато років живуть десь там, і інших, вони вже приїжджають, говорять по-російськи, село дуже негативно це сприймає. Дуже негативно, і вони таки переходять в селі на українську. А Катрія чекає свого хлопця. Хлопець приїжджає машиною на другий день. Такий подібний до нього шофер, два в костюмах. Його мама приїжджає, Клавдія Купріяновна. Дуже себе веде зверхню мама. Виявляєте, що мама і тато з Вінниччини. Але вони на Донбасі вже живуть, і він на Донбасі народився. Хлопець говорить по-російськи, звичайно. Хлопець не має імені в оповіданні, ви розумієте? Він безликий. Він тільки коли починає весілля, він дуже напружений, там заплати за молоду, він страшенно лютиться спочатку, але Катерина просить, щоб він себе стримував. Він взагалі казав, що не треба ніякого весілля тут йому. І він себе стримує, але потім він її шепче на вухо, що язичники, коли починає бути весілля і починають співати. Ті всі, знаєте, прекрасні народні пісні і так далі. Була в мене парова машина. Чи будь-які інші їх сотні. Йому здається, що це язичники. Безликому. Яких мільйони є таких, як він. І їх не розрізнити навіть того шофера, що його привіз. А він там інженер. І Катерина молодша від нього набагато. І прекрасна. І вона в нього закохана. І переживає, бо вона вагітна. Певно, що вона любить своїх батьків, і вбирають весільну фату, і ці подушки дівочі, де вона спала на своєму ліжку одну ніч сама ще дома. І ця фата, і ці прекрасні пісні, які звучать, і те ціле село, яке сходиться.
все-таки. І спочатку несміливі такі, а потім чим раз більше, то починають і до Клавдію Купріянів, ну що ви з Вінничина, та так, там не говорять по-українськи і так далі, такі починають більше чим раз після чарки ставати сміливішими. Але все одно руйнація звичаїв, руйнація традицій цього прекрасного всього. І Катерина навряд чи це розуміє. Ну ж, всюди звучить по радіо, по телебаченню. Мій адрес Нідоміні вулиця, мій адрес Совєтський Союз. Це так було в культуру, в мистецтво радянське, оце, яке підтримало пропагандистське, вкладали величезні гроші. Величезні. Якби зараз українську літературу хоч трохи вкладати грошей, це необхідно державі, необхідно у фільми. Наприклад, фільм про Івана Франка, написаний роман в мене, чи про Григора Тютюнника, то хіба не можна створити прекрасного фільму за цими романами, який би привабив сотні тисяч глядачів? Ну, але це відступ, я перепрошую. Після цього весілля зразу їдуть вечором, Катерина прощається з батьком, в якого тремтять руки. Деталі дуже важливі, у новелі віддавали Катерю. Мама почала плакати, ридати, як ніби дочку навіки проважає, вони лишаються двоє, а Катерина сіла, притулилася до молодого, закінчується оповідання, зникав хутір, машина їхала, тільки її плечі дрібно-дрібно тремтіли. Микола Шамота, директор Інституту літератури, з 1873 році, коли прочитав Тютюнника оповідання, «Віддавали Катерю», а Микола Шамота був вчителем спочатку сільським, потім зробив після війни неймовірно швидку кар'єру. Неймовірно. В Інституті літератури захистив дисертацію сам з Полтавської області, як Григір Тютюнник. З одного дерева хрест і лопата є прислів'я. Микола Шамота, є у мене цей епізод у романі, сидить в своєму кріслі директора Інституту літератури в Києві, Академії наук курить, співає свою улюблену пісню. «З кожним днем все радостнее жить, никто на свете не умеет лучше нас смеяться и любить». І розбиває в журналі «Комуніст України» вщент це оповідання, що ідеалізація патріархального села, як цей письменник не бачить великих радянських перетворень, що його герої на тину сидять, що вони не розуміють радянського способу життя і так далі, і так далі. А сам письменник свідомо оспівує патріархальщину. Слухайте, в той час така стаття Миколи Шамоти, де так пройшли це по оповіданню молодого письменника, означала для письменника практично перекривання кисню всьому. Це вже не були 30-ті роки, але це означало тихе задушення. І, власне, над Григором постійно згущувалися хмари. Постійно він починає чим раз більше впадати в депресивні стани. Час до часу. Лікувати депресивні стани чаркою. Багато курити. В нього з дружиною двоє дітей, двоє хлопчиків. Часто до них приходить товариство. Його слава росте як письменника, але вона росте, знаєте, так негласно. І поволі в душі цього письменника наростає почуття, думаю, безвиході, почуття нелюбові, ненависті, може й озлобленості, яке бореться із любов'ю до людини природньої, яка в нього є, з його найтоншою душевною організацією. Григір Тютюнник – один з найтонших письменників, який є тільки в українській літературі, який помічає таке, що нас 95%, 98% не може помітити. І в цьому всьому, що він помічає в його оповіданнях, цілі міріади відкриваються. Його новели, його повісті. Навіть оці, що так звані дитячі, вони для всіх. «Вогник далеко в степу», «Климко» і так далі, так далі. «І день мій суботній». Їх насправді небагато. Це Атлантида, яка тоне. Тоне. Це про Україну, яка втрачає свої звичаї, але все одно це про душу українського народу, яка ще не знищена. Про Україну, яка нібито розколота на західну і на східну. Так западенці називають західняків. А ці називають українців Центральної України східняками і так далі, і москалями.
Це все було за радянського часу. І спеціально це також, щоб такі були суперечності. Тому що в Україні була різна історія. Але все це центральна Україна, Полтавщина, ця якась незнищенна правда, яка живе у багатьох цих людях. Пробували її осквернювати, її нищили, її палили, її розстрілювали, і ця правда десь вона там час від часу виникає. У кожному з цих оповідань є ті такі диваки, які відстоюють цю правду до загину, і вони справді таки були і є, і одним з таких їхніх батьком був письменник Григір Тютюнник. Якщо ви прочитаєте мій роман «Місяць у місяцю», там докладно йдеться і про його останні роки життя. Коли він отримав дитячу премію імені Лесі Українки, здавалося, нічого не передвіщало трагедії. Вночі з 5 на 6 березня Григір Тютюнник повісився. Син Михайло вирвав двері від ванної. Батько вже був мертвий, залишив записку: «Домучуйте кого іншого, все, що в мене є, спаліть». Все, він це була крайня зневіра. І я в романі намагався описати ці різні збіги обставин, які до цього спричинилися. Якби не було хоч одного з них, може би такого не трапилося. Потім у 81-му році покінчив, як його називали, з душею тонкою, як павутинка, дитячий письменник Віктор Близнець покінчив життя самогубством. Страшна задушлива атмосфера душила українських письменників, нищила різними способами, навіть таких великих, як Григір Тютюнник, колос таланту, який не витримав цього чаду. Але залишаються його твори. Дуже рекомендую вам прочитати мій роман, щоб ми могли на цю тему дискутувати, говорити і знати про те, що Григір Тютюнник був одним із найкращих українських письменників, творчість якого і талант не поступаються рівним будь-якого письменника, високоталановитого, взагалі в тій літературі, яку прийнято називати світовою. Дякую.